На цій плантації понад 1,5 гектара зібрана, мабуть, найбільша колекція екзотичних фруктів, які тільки ростуть на Закарпатті – від винограда до хурми та інжиру. І всі вони достигають у різний час. Про кожен сорт винограда, який росте на цій плантації, пані Наталя знає абсолютно все. Адже власноруч його садила та плекала. Це дуже цікавий виноград. Він японський, селекції японської, занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. Це єдиний виноград, який має карамельний привкус. Він дуже популярний, але внизу він ніколи не буде набирати той смак, як тут на горі. Йому треба немерено сонця. Зараз тут сортів понад 150. Торік виноград вродив на славу, а от цього літа врожай буде вдвічі менший. То не залежить від садоводів, то не залежить. То земля сама коригує, коли які дерева дають урожай. Земля. Свій негативний вплив на виноградні кущі цього року спричинили і хвороби, які приїхали разом із заморськими плодами. А от абрикосів цього року був, як розповідає пані Наталя, просто аномальний врожай. Гілки ламалися. Ми підпирали з помічником, ходили, все підпирали. І потім збирали, но ціни вони не мали. Ішли по 8, по 5 гривень, по 10 гривень. Я вже здавала, як підуть, аби звільнити дерева. Зараз на схилах Чорної гори достигають і плоди ківі та інжир. Та така спекотна погода цим екзотичним фруктам не на користь. Тож доводиться рослини постійно поливати. Інжир страшно любить вологу. Як тільки починає підсихати земля, він зразу починає скидувати плоди. Корисний цей фрукт особливо для людей, які мають хвороби щитовидної залози. Зараз достигає вже другий основний врожай цього фрукту. Це майкорисний інжир на Закарпатті. Так як у Закарпатті не вистачає йоду, це наш аборигенний, звідки він взявся, не знаю, сорт. Він тут на Чорній горі росте, цей інжир, інколи і в дикому стані, у тих місцях, де затишно. Дуже багато йоду, його з'їсти можна 5, ну 10 максимально. Може похизуватись пані Наталія і своєю хурмою. Врожай з цих дерев можна буде збирати з вересня до листопада. Можна сказати, це єдиний сад на Україні, єдиний у такому кількості хурми і в такій кількості сортів. Отримала сорти, прищепила сорти із Франції, із Іспанії, із Сполучених Штатів Америки, із Нової Зеландії. Усі ці рослини облюбували той мікроклімат, який утворився на Чорній горі. Та головне, каже пані Наталя, щоб кущам та деревам було добре, доглядати за ними потрібно з ласкою та любов'ю.